У США всередині республіканської партії триває боротьба серед претендентів за право представляти партію на президентських виборах у листопаді. У вівторок попередні вибори проходять у штаті Ілінойс. Опитування громадської думки у переддень чергових праймериз показали, що перемогу на них, найімовірніше, отримає Міт Ромні. І таким чином збільшить відрив від свого основного опонента Ріка Санторума. А поки увага американців зосереджена на затяжних змаганнях за номінацію серед республіканських кандидатів, президент США, демократ Барак Обама, також наполегливо готується до виборів у листопаді. Його рейтинги останнім часом дещо похитнулися. Чому, пояснює Наталя Лонова. Міт Ромні впевнено утримує лідерство у змаганні за номінацію від республіканської партії. Він все частіше переключає свою увагу на боротьбу за президентське крісло з Обамою. Він обіцяв, якщо за три роки нічого не зміниться, на другий термін він не балотуватиметься. Республіканські змагання перетворилися на затяжний марафон, який виглядає ще не скоро скінчиться. Експерти вважають, що негативна тональність республіканських змагань може зіграти на руку президенту, каже соціолог Пітер Браун. Президент виграє від того, що Гінгріч та Ромні, і відтак Санторум та Ромні витратили стільки ресурсів на передвиборчі ролики, в яких нападали один на одного. Втім, до листопада динаміка ще може змінитися, кажуть експерти. Зараз переобрання Обами на другий термін виглядає дуже імовірним, але гарантувати його перемогу тим не менш не можна. Обама повинен відчувати оптимізм, але ніяк не зухвалість. Зростання цін на пальне за останній місяць значно знизило рейтинги Обами і навіть загрожує його переобранню на другий термін, вважають деякі аналітики. Пересічні американці, звичайно, не задоволені різким стрибком цін. Втім, не всі поспішають звинувачувати лише президента. Так, ціни підросли. Я приїхав у столицю на власному авто, так що мій гаманець трошки постраждав. Він повинен щось зробити. Мають бути якісь важелі, щоб утримати ціни на бензин. Підвищення пов'язане з тим, що відбувається в Ірані та Ізраїлі. Індустрія наживається на цьому, але я не думаю, що президент Обама за це відповідальний. У свою чергу Обама каже, що республіканці використовують питання цін на пальне для роздмухування політичного протистояння. Тут нема простого і однозначного рішення. Той, хто це заперечує, не зацікавлений у розв'язанні проблеми. Натомість вони намагаються скористатися моментом для досягнення своїх цілей. Останні опитування вказують, якщо Обамі у листопаді доведеться змагатися з Ріком Санторумом, легка перемога йому гарантована. Якщо республіканці виставлять проти нього Міта Ромні, результат виборів передбачити набагато важче. Наталія Леонова, Голос Америки.